У Слов'янську аварія. Величезна тополя вранці завалилася якраз поперек вулиці Урицького. Автомобілі та автобуси змушені були шукати об'їзні шляхи. Рух же тролейбусів зупинився зовсім. Падаючи, тополя обірвала електричні дроти і зламала опору тролейбусного управління. За словами головного тролейбусника Сергія Іванченка, підрахування збитків електротранспорту ще попереду. Ну, та опора стоїть на стоїмості опори 6 тисяч. Ну, ще не тільки, що це здесь нанесло, а ну, вже в машини стоять, тролейбуси стоять повністю движення, тобто доходну частину втрачаємо. До ліквідації наслідків аварії, окрім тролейбусників, долучилися співробітники комунального підприємства «Зовнішнє освітлення» та ремонт. За інформацією, на 16-ту годину дерево вже прибрали, а на місці аварії лишилися працювати дві вишки і дві бригади тролейбусного управління. До 17-ї години рух електротранспорту запланували відновити.